Зараз попит на водень переважає лише там, де водень використовується як сировина. Наприклад, у хімічній та паливно-хімічній промисловості. Звичайно, що вже дуже є багато планів щодо збільшення використання водню і переходу на водню і в транспорті, і в інших промисловостях, і також його використання, як навіть декарбонізації при опаленні будівель та споруд. Але це все ще в планах, які були прийняті і ухвалені щойно Європейським Союзом на початку цього місяця. Водночас я хочу сказати, що плани Європейського Союзу, вони є дуже розгалуженими, і вони розуміють, що розвивати виключно виробництво водню неможливо без розвитку його споживання. І що це має бути весь ланцюжок. І, звичайно, те, що ми зараз бачимо, вони вже міркують над тим, як покривати розходи на води за рахунок податків, які будуть братися з товарів, які постачаються в Європейський Союз без дотримання законодавства, що стосується декарбонізації, і що це взаємопов'язані речі, і що ці податки мають компенсувати всі видатки, пов'язані з впровадженням водньової енергетики в Європейському Союзі, то це наштовхує на все ж таки думку, що їхній підхід є дуже комплексним, і що вони бачать у водні дуже конкурентно спроможний енергетичний ресурс, який має зіграти вирішальну роль у досягненні такої цілі, як успішна декарбонізована економіка. Просто дивлюся в їх стратегію, яка вже зараз визначає, що дійсно зараз водень, який виробляється з джерел, які пов'язані з виділенням СО2, вартує 1,5 євро кілограм в Європейському Союзі. Водень, який виробляється із виділенням СО2, його зберігання, коштує зараз 2 євро кілограм, а водень, який виробляється з зеленої енергетики, коштує 2,5–5,5 євро кілограм. Думаю, якщо ми подивимося на ці цифри, то вони зараз дійсно виглядають не дуже конкурентно спроможними. При цьому вони також тут же визначають, що за останні 10 років вартість електровізорів, які використовуються для виробництва водню, зменшилась на 60%. І що за наступні 2-3 роки вона зменшиться ще дуже суттєво. Тому вони вважають, що до 2030 року можна виробляти водень, який може конкурувати з іншими джерелами енергії. Зараз водень став новою європейською релігією. Подобається, не подобається, є сенс, немає сенс. Погляди у всіх різні. Але при цьому ми маємо затверджену політику, і до кінця року вже буде прийнято нове законодавство, яке повністю врегулює питання виробництва, постачання і подальшого використання водню.